Ймовірне побиття митрополита УПЦМП Лонгина та обставини смерті 19-річного буковинця, який згорів живцем. У Нацполіції розповіли про резонансні події, які трапились на Буковині з початку 2024 року. У 2023 році в Головному управлінні Нацполіції зареєстрували та розкрили 16 вбивств. У цьому ж році до Нацполіції надійшло 9627 звернень за фактами вчинення домашнього насильства. Також у Нацполіції прокоментували ситуацію з митрополитом Михайлом Жаром, який заявив, що його побили у власному будинку 22 січня 2024 року. Побачили цю публікацію, завдяки нашої служби громадських зв'язків, вони постійно моніторять і мені повідомили про те, що з'явилася публікація десь 5.02, десь пів-дев'ятої, 20.30 мається на увазі, про те, що нібито що сталося, да, з цим Жаром. Ми розуміємо про те, що це може викликати резонанс, і сама публікація нам була резонансом, тому я підняв начальника поліції за територіальністю, він особисто поїхав до цього монастиря разом зі складом слідчо-оперативної групи. Майже три години вони намагалися достукатись, почути якісь роз'яснення цього по цій публікації. На жаль, отець Жар нічого не прокоментував, тобто не відкрив двері, і помічники цього питання нам нічого не роз'яснили. У ніч з п'ятниці на суботу, 2 лютого, до поліції надійшло повідомлення від лікарів швидкої медичної допомоги про те, що до їх закладу доставили 19-річного жителя Кострижівки з численними опіками тіла. Під час огляду мобільного телефону загиблого нами знайдена декілька публікацій, тобто сам загиблий в своєму телефоні заходив, дивився такі пабліки, як чинити самогубство шляхом підпалу. Це вже задокументовано. І всі обставини, які ми вже вивчили, дослідили, вказують на те, що, скоріше за все, це було самогубство. Начальник Нацполіції Буковини заперечив поширювані у соцмережах чутки, що нібито батьки загиблого отримали відео, де їхнього сина спалюють невідомі. Відео немає, ніхто нам його не предоставив. І ця публікація десь там, якісь там телеграм-каналах, яка звучала, що нібито є відео, вона на тепер ще не дійсна. Відео немає. Вікторія Макайда, Ярослава Боячок, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.